У нас є все для того, щоб захистити Маріуполь. Останні два тижні ми робили все для того, щоб сконцентрувати тут потужні сили, які складаються і ствольна артилерія, в тому числі дальнобійна, і гаубічна артилерія, і міномети, і дивізіони систем залпового вогню, які розташовані навколо, і точно визначені рубежі, пристріляні вже, що як тільки хтось сунеться, ми маємо і знаємо, як відповідати. Ми сконцентрували танкові підрозділи окремої танкової бригади. Ми сконцентрували сили протитанкові пересувні, які знають, яким чином зупинити, причому з трьох напрямків потенційного удару. У нас тут є ракетний дивізіон, який знає і зможе зупинити ці речі. Ми провели оновлення техніки, в тому числі до оснастили Нацгвардію. Але головне, що в нас є, це сильний, потужний, патріотичний бойовий дух українського воїнства і мешканців Маріуполя.